Не заощаджуй на комфорті. Шкода Карок зі знижкою до 64 тисяч гривень. Інцидент у Чехії, який отримав своє продовження, ну і, на щастя, продовження позитивне для нас. Йде мова про те, що 1 червня ще було зафіксовано у Чехії напад на українських волонтерів з боку, очевидно, що росіян. Тобто це була група російськомовних чи то туристів, чи то інших зайшлих, скажімо так, якихось російськомовних персонажів. Бачимо, що були в цій групі і чоловіки, і жінки, і вони підійшли буквально у центрі Праги, в історичному центрі Праги, до місця, де працювали українські волонтери і збирали пожертви та допомогу для України. Навіть невідомо, чи для війська, може це швидше за все навіть гуманітарні були такі донати. І от до них підійшли, ну, ці фактично злочинці, агресивно налаштовані. От серед них бачимо, якраз і вони зафіксовані на камеру, їх зняли українські волонтери, були і жінки, і чоловіки, ну, звичайні такі типові представники сусідів, мешканців Боліт. Тут вже на обличчі все написано у кожного із цих персонажів. Отже, вони почали дуже агресивно спілкуватися з українськими волонтерами, насміхатися з них, заявляти, що от Росія, мовляв, дає там, власне, на фронті зрозуміти, хто є хто, скажімо так, у делікатних таких формулюваннях. І от, власне, після цієї такої словесної перепалки буквально напали ці російськомовні люди чи просто істоти на наших волонтерів у центрі Праги, після чого втекли з місця події до того, як, власне, прибула поліція. Однак, оскільки вони були зафіксовані на камері, їх можна було впізнати, то цих росіян, цих нападників було затримано у аеропорту вже Праги. Про це повідомила чеська поліція. Є у соцмережах якраз чеських правоохоронців про це офіційне повідомлення. Затримано 4 осіб у зв'язку із нападом на волонтерів ініціативи Прага Майдан, які збирали кошти на підтримку України у Празі. 4 цих осіб було затримано саме в аеропорту міста Прага. Як повідомляє чеська поліція, в зв'язку з інцидентом слідчі порушили кримінальну справу, кримінальне провадження за підозрою у скоєнні кількох кримінальних злочинів. Розслідування справи все ще триває, як повідомляють чеські правоохоронці, тож вони не будуть надавати поки наразі жодної додаткової інформації щодо неї, тобто національність, громадянство цих осіб наразі не розголошують, але ну, ми бачили, як ці люди виглядають, і ми чули, зрештою, на цих відео, які розлетілися по соцмережах, що вони російськомовні і дуже нагадують саме росіян. Та й, зрештою, мотиви їхнього нападу так само очевидні, тож будемо стежити і далі за цією ситуацією. На жаль, такі інциденти зараз не рідкість у Європі, в багатьох країнах Європи. Такі напади на українців з боку росіян відбуваються. І в Німеччині ми спостерігали подібні інциденти, і в інших країнах Європи, в скандинавських країнах були такі випадки. Про Швецію мова в першу чергу. Це поодинокі, як правило, випадки, але от вони, в принципі, складаються загалом на певну тенденцію того, що росіяни себе поводять надзвичайно хамовито, брутально і, знову ж таки, як злочинці, абсолютно агресивно на теренах Європи, коли бачать українців, коли бачать українську символіку, чують українську мову, то можуть відреагувати вкрай неадекватно. До цього треба бути готовим, пильнувати себе, ну і зрештою мати при собі засоби індивідуального захисту. Це бажано, тобто особливо, власне кажучи, нашим людям, які невеликими групами, так поодинці, по двоє перебувають десь на вулицях європейських міст, бажано мати з собою засоби індивідуального захисту, не будемо уточнювати які, аби оборонити себе, захистити себе від таких істот, які можуть становити загрозу і небезпеку.